Ми вітання усім, хто зараз з нами в ефірі новини. Закон про перехід храмів Православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України ухвалила Верховна Рада. Підтримали документ 229 парламентарів, не голосували фракція опозиційного блоку і майже вся група «Відродження». Згідно з документом, для переходу має бути згода не менш як 2/3 громади. Якщо таке рішення буде, про нього слід повідомити місцеву владу. А вона мусить оприлюднити його на офіційному сайті. Члени громади, які будуть проти, можуть утворити ще одну громаду і укласти угоду про користування храмом і майном із власником будівлі, де правитимуть службу. Коли ми заявили, що маємо поправки до цього законопроекту, а згідно з законом про регламент, якщо хтось із депутатів має поправки, не можна ставити на голосування за основу і в цілому, треба ставити тільки у першому читанні. У нас є багато правок, ми їх готуємо, оформляємо юридично, але попри це він усе одно поставив на голосування. Цей законопроект дуже чітко регламентує те, яким чином має бути захищена громада. І навіть якщо громада, наприклад, приймає рішення залишитися в лоні російської церкви, це її право, вона захищена, це вже стосується моральних речей, але юридично ця громада захищена. Зазначу, за словами архієпископа Української православної церкви Нестора, після надання Томосу до Православної церкви України з Російської церкви на Тернопільщині перейшли 5 релігійних громад. Першими перейшли 2 громади села Трибухівці Бучацького району. 26 грудня 2018 року ці релігійні громади провели збори і проголосували за перехід, повідомив настоятель храму села Трибухівці отець Степан Татарин. А 11 січня цього року владика Нестор ухвалив звернення парафіян церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Кордишів Шумського району щодо переходу до Православної церкви України. 14 січня до Православної церкви України перейшла громада села Гніздичне з Баразького району, розповів архієпископ Нестор. Зазначу, єдина помісна церква в Україні з'явилася 15 грудня після об'єднавчого собору, на якому обрали предстоятеля митрополита Епіфанія. Після цього громади церков Московського патріархату стали переходити в Православну церкву України, яка отримала томос про автокефалію 6 січня у Стамбулі. У Жабинцях Гусятинського району сьогодні вшанували Володимира Труха, військового, який загинув 17 січня 2015 року, захищаючи Донецький аеропорт. О 10-й годині розпочалася панахида за бійцем у храмі Покрови Пресвятої Богородиці. А об 11-й годині після завершення відправи у церкві рідні бійця і його близькі відвідали його могилу. Був патріотом з великої букви, людиною з великої букви. Дуже любив людей, друзів, співав, був від першого до останнього дня на Майдані, і як тільки прийшла перша повістка, він поїхав служити. За хто як не ми, хто як не я, якщо всі повтікаємо, то що з того? Вірив в перемогу, до кінця вірив в перемогу і надіявся на краще, вірив, що Україна – це його держава, він хотів жити в цій державі. Зазначу, під час оборони Донецького аеропорту у 2015 році, окрім Володимира Труха, загинули ще 3 бійців. Іван Вітишин із села Велика Лука Тернопільського району і В'ячеслав Мельник із Білокриниці Кременецького району загинули 20 січня. Ігор Римар із Трибухівців Бучацького району отримав поранення 9 січня і помер 27 січня. Загалом боронили летовище близько 15 бійців із Тернопільщини. У боях сильні травми отримав Віталій Зварич із Заліщик. І 2 бійців 20 січня потрапили у полон. Це Володимир Маюк із Цеброва Зборівського району та Ярослав Гав'янець із Копичинців Гусятинського району, розповіла пресофіцер обласного військового комісаріату Олена Величанська. Оборона терміналів аеропорту тривала 242 дні. Більше про вшанування Володимира Труха сьогодні у Жабинцях дивіться у випуску новин о 19-й годині.
За попередніми результатами, біатлоніст з Тернопільщини Дмитро Підручний 24-м фінішував сьогодні у гонці спринт на п'ятому етапі Кубку світу з біатлону, який стартував у Рупольдингу в Німеччині. Гонка розпочалася о 12-й годині і ще триває. Зараз на цих кадрах ви бачите, як змагався Дмитро Підручний. Він стартував під номером 20. У стійці він відстрілявся з одним промахом, а у стрільбі лежачи без промахів Дмитро програв лідеру гонки норвежцю Йоханнесу Тигнесу Бьо на 1 хвилину і 3 секунди. Чоловіки змагалися на дистанції 10 кілометрів. Гофера фінішують фактично одночасно. Гофер та Підручний. Гофер на третій позиції у Дмитра Підручного. Зазначу, участь у п'ятому етапі Кубку світу з біатлону беруть участь 9 українських спортсменів, 4 чоловіків і 5 жінок. Серед них 3 спортсменів з Тернопільщини: Дмитро Підручний, Олена Підгрушна та Анастасія Меркушина. До п'ятого етапу у загальному рейтингу на Кубку світу серед жінок на першому місці італійка Доротея Вірер, на другому італійка Ліза Вітоці, на третьому словацька біатлоністка Пауліна Фіалкова. Олена Підрушна на 24-му місці, Юлія Джима на 29-му, Анастасія Меркушина на 30-му, Віта Семеренко на 33-му, Валентина Семеренко на 38-му місці і Юлія Журавок на 60-му місці. І також до п'ятого етапу Кубку світу у загальному рейтингу серед чоловіків на першому місці норвежець Йоханнес Тінгесбьо, на другому росіянин Олександр Логінов, на третьому француз Мартен Фуркад. Українські біатлоністи посідають такі місця: тернополянин Дмитро Підручний був на 23-му місці, Артем Прима на 31-му, на 42-му місці Сергій Семенов та Артем Тищенко на 72-му місці. І о 15:30 у спринті сьогодні змагатимуться жінки. Серед них будуть біатлоністки із Тернопільщини Олена Підгрушна і Анастасія Меркушина. Трансляцію змагань можна буде подивитися на UA-біатлон. Один із автомобілів, який потрапив у ДТП на вулиці Миколинецькій, евакуювали близько години тому. Це кадри, які ми зафіксували на місці аварії. Водії автомобілів на камеру давати коментарі відмовилися. Повідомлення про ДТП поліцейські отримали сьогодні о 9-й годині. Про це повідомила речник патрульної поліції Тернопільщини Катерина Басалига. За її словами, зіткнулися два автомобілі – Volkswagen Passat і Volkswagen Transporter. Ніхто не травмувався. Повідомлення про автопригоду надійшло о 9-й годині ранку на лінію 102. Вказано було про те, що поблизу автозаправки Shell по вулиці Миколинецька трапилось ДТП без потерпілих між автомобілями Volkswagen Passat та Volkswagen Transporter. З'ясувалося вже, як прибули на місце події патрульні, що водій автомобіля Volkswagen Транспортер не дотримався безпечної дистанції, не врахував дорожньої обстановки та здійснив зіткнення з автомобілем Volkswagen Passat. Пригоду оформили по статті 124 КУПАП. Це порушення правил дорожнього руху, що призвело до дорожньо-транспортної пригоди на водія автомобіля Volkswagen Транспортер. Після цього на вулиці Миколинецька трапилася ще одна аварія, каже Катерина Басалига. Близько 10-ї години ранку на цьому місці зіткнулися автобус марки «МАН» і легковий автомобіль «Сітроен Берлінго». Ніхто не травмувався, водії оформили подію по Європротоколу. І на цьому у мене все. Наступний наш випуск дивіться о 17-й годині. З вами зустрінеться моя колега Анастасія Чичко, а також наші новини переглядайте на сторінці Фейсбуку UA Тернопіль. На все добре!